народився, славіть його святе ім'я, нехай колядками вітає Боже дитя уся земля. Зорю зійшла, вставайте, люди, у Божій долі це свято. Церковне зійшло нас буде і кличе нас у Божий храм. Бум-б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 ум. Прийди, місці добре тимо, і покорімось мій святом. Вітаємо жесті з уритані, прийшли всі діли от нього. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Зорі там зони без обиду, горіть зі зної клич та храм. Засіяла на цілий світ. Прийміть від нас в ці хвилини щирий привіт. Привіт сердечний, побажання Господніх ласк. Хай Божа воля з Божого трону зійде на вас, на ваші родини, в цей дім. Христос родився, його ми славим. Ми не спіть, не спіть, та добрі люди, нині ні свята, свята. Борізно Христа. Божі зорі в небі ясно так горять, ніч святою різдвяною людям освіщать. Слава Вишні Богу, і на землі мир з яблуками, з пустошками будемо освіщать. Будемо співати, Христа вихваляти колядками, сіточками. Борізно, Борізно Христа. Ой, йшла колядка вулицями в місті, у свічках сріблястих, у святому намисті, іскорки веселі усюди розсипали. Божий син родився, усім сповіщали. Ой, новино, новино, ой, новино, новино. Породила діва сина, діва сина, діва Марія. Породила діва сина, діва сина, діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина. Для спасіння породила діва сина Бога на Христа. Для спасіння породила діва сина Бога на Христа. Ой, новина, новина, ой, новина, новина. Много літа воспіваєм, щастя, радості, бажаєм всіх небесних благ. Много літа воспіваєм, щастя, радості, бажаєм всіх небесних благ. Ой, новина, новина, ой, новина, новина. Здоров'я, радості усім, веселощів та сміху. Хай Новий рік вітає вас на щастя та на втіху. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся. Ой, радуйся, землі, син Божий народився. З Різдвом Христовим! Спасибо. І вас теж всі. Здоров'я, удачі, успіхів. Ви завжди були такі красиві, умні. У вас хороший очень руководитель, который в Горловке у нас. Я вас всех поздравляю с этими праздниками, рождественским, с Новым годом. Вам всем успехов и здоровья.